Всем привет! Сегодня 28 мая 2021 год, и у нас очередной обзор дороги. Мы сейчас находимся в Ровенской области, и наше движение будет от города Дубна до города Луцк. Мы сейчас находимся на трассе М-19, и здесь щит, что дорога ремонтируется. Но местные жители меня попросили сделать обзор Новоукраинки, это по пути до Луцка. А в Луцк мы едем, чтобы посмотреть замок Любарта. Так вот, вроде бы идет строительство, но жители очень сильно негодуют. Из-за чего? Сейчас мы узнаем с этого видео. Итак, вы на канале Мотолайф, я Комбат, и у нас обзор дороги Дубна-Луцк. Поехали! Виїхали ми з міста Дубна і їхати нам по трасі М-19, близько 50 кілометрів. Спочатку їдемо по абсолютно нормальній дорозі, не нової, бо присутні латки і доволі великі. Але ям немає і їхати комфортно. Так ми проїхали населені пункти Панталія та Підгайці. Потім спостерігаємо будівництво дороги. Я так зрозумів, що вже їдемо по фінішному слою асфальтобетону. Але зараз ведуться роботи на узбіччі. Спостерігаємо з краю дороги, як лежать бетонні плити для водовідведення. Грейдери розрівнюють і утрамбовують узбіччя. Доволі багато техніки та робітників, які працюють. Хочу ще зробити акцент на тому, що це міжнародна траса М-19. І для міжнародної траси вона, як для мене, вузька. Хоча є тут можливість уширити дорогу хоча б ще на одну смугу. Дуже сподобалось на цій ділянці будівництва те, що присутні знаки та огороджувальні стовпчики понад дорогою, бо узбіччя зараз небезпечне, і з'їжджати туди не треба категорично. Бо в нас дуже багато доріг з будівництвом, і таких попереджувальних стовпчиків взагалі немає. В'їжджаємо до населеного пункту Маслянка. Дорожнє покриття продовжується нове. Розмітки немає. Встановлені бордюри та пішохідні доріжки, які чомусь не заасфальтовані. Освітлення та знаків зі світловідбивними властивостями теж не бачу. Після Маслянки пішла вже не нова дорога. До речі, хто місцевий, напишіть, коли цей відрізок зробили. Бо узбіччя утрамбоване, є розмітка, але з краю вже підтерлась. Освітлення на сонячних батареях біля пішохідного переходу присутнє. Є водовідводи і бар'єрне огородження. Дорожнє покриття гарне. Так проїхали ми дорогостаї, і я вже подумав, що по такій дорозі долетимо аж до Луцька. Але попереду буде саме цікаве, на що я не сподівався. Почалося усе з населеного пункту Брищі. Дорога стала стара, але з латками. Потім латки почалися у шаховому порядку. І після таблички населеного пункту Новоукраїнка почався просто треш. Ями тут взагалі, мабуть, не спробували ніколи залатувати. Глибочезні ями, які місцями взагалі неможливо об'їхати, навіть на мотоциклі. Таке відчуття, що Новоукраїнка чимось провинилась. Або там взагалі голови немає. Або її немає на мапах України. І населений пункт з такою назвою Новоукраїнка просто у дорожній дупі. І щоб ви розуміли, ніякого натяку на ремонт тут взагалі немає. Після Новоукраїнки до Луцька нам залишилось десь 20 кілометрів. Дорожнє покриття стало краще, але якщо його порівнювати з Новоукраїнкою. А так, дорога дуже і дуже в поганому стані. Латки у шаховому порядку, ями, напливший асфальт. Видно, що фрезою зрізали горби. Але зверху цього жахіття нанесена новесенька розмітка. Як кажуть, дякуємо і за це.
Але це ж міжнародна траса. І як її довели до такого стану? Напишіть, коли останній раз тут робили ремонт? По такому вигляду, гадаю, років з 10 тому. Отже, небезпечна ця дорога, яку треба негайно робити. А у самому Луцьку на в'їзді теж усе в ямах. Але це питання вже до мера Луцька. Ну вот проехали мы по дороге М-19 до Луцка. Хочу вам сказать, ну, вначале была стройка, великое будівництво, написано, что ремонтуется. Но это буквально там а-ля 5 километров, может 10. И потом начался просто кромешный ад. Ну реально, в некоторых местах выполнен хорошо ямочный ремонт, а в основном в шахматном порядке, то бишь... Там залатали две латки посередине ямы. Ну как? Зачем это делать? Я вообще не понимаю. А в некоторых населенных пунктах вообще просто трешак такой. Ямы в колено, блин. И вообще нет ямочного ремонта. Эту дорогу надо срочно делать. Это все-таки дорога, блин, в Луцк, блин, а не куда-то в Косопетовку. Поэтому очень аккуратно, опасная дорога. Ночью особенно можете разогнаться. А если вы не знаете, что там плохая дорога, просто можете влететь. Потому что мы на мотоциклах ехали. Газку дали, потому что нормальная дорога, а потом резко обрывается, и иди сюда до деда. Короче, плохая дорога, М-19, надо ее делать. Ну что, если вам было полезно и интересно это видео, подписываемся на канал Мотолайф, ставим лайк и бьем в колокольчик, чтобы не пропустить следующее видео. Следите за нашим каналом, до встречи на дорогах. Пока!